Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі радіо Марія. Традиційно для цієї пори у нас велике інтерв'ю, і не лише на радіо, але і в наших відеоверсіях, скажу так, в Ютубі. Ставте лайки, поширюйте, будь ласка, ставте дзвіночок. Дуже важливо, щоб якомога більша кількість людей змогли побачити тих чудових гостей, які є у нас на нашому офіційному YouTube-каналі. Це допомагає ширити в мережі наших гостей і також наш контент для тих, хто хотів би також їх бачити. Повірте, в цьому є необхідність, щоб саме бачили наших гостей. Ну що ж, дуже раді вітати нашого сьогоднішнього гостя в програмі «Резонанс на лінії вогню», голову Комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви, отця Ростислава Пендюка. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, Сергію, вітаю. Вітаю слухачів також. І глядачів. Так, дякую. Отже, ну що, знаємо, що ви з початку війни дуже активно займаєтесь благочинною діяльністю, отче. А моє питання, можливо, буде несподіване. Скажіть, будь ласка, з тих молодих людей, яких ви особисто знали, яка їх кількість зараз вже знаходиться на передовій? Ви знаєте, я не рахував, але це, і якщо чесно, я навіть не можу назвати там всіх, що я знаю, тому що дуже часто люди цією інформацією, якби там, знаєте, дуже публічно не діляться. Часто от те, що я спостерігаю, такий цікавий момент. Люди просто роблять те, що вони мають робити. Якщо вони вирішили іти захищати, чи їх держава покликала, так, країна покликала, і вони пішли, вони навіть не обов'язково дзвонять. Тобто в мене є декілька таких людей, з якими я постійно спілкуюся, і я знаю, де вони, знаю, що з ними відбувається, і часом маленька звісточка, що в нас все добре, дякуємо за молитву, це така, знаєте, це такий, ну, дуже приємний, як правило, ці повідомлення приходять ввечері, і тоді якось так спокійніше йти спати, коли ти знаєш, що в тих людей все окей. На жаль, не всіх все окей, на жаль, є і інші історії, але нема ради. І всі живі, отже, так поставлю питання. Ну, на жаль, є от як мінімум один з таких моїх близьких знайомих, які вже загинули. Отче, що вас найбільше, як голову комісії у справах молоді, найбільше вражає в нашій молоді за час уже 2,5 місяців цієї війни? Я думаю, що насправді нічого. Може, я трохи буду... Несподівана відповідь. Так, несподівана відповідь, але поясню чому. Тому що я дуже очікував того, що саме відбувається. Я дуже очікував, що наші молоді люди, велика частина з них є неймовірно проактивними, відданими, патріотичними, і вони роблять те, що вони мають робити. Бачите, в нас вже був досвід попередній, так? Тобто як мінімум досвід там Революції Гідності і початку війни тоді в 14-15 році. І тоді багато молодих людей про себе, власне, заявили. Зрештою, згадаємо той самий Майдан, так? Тобто Майдан почався з молоді. Молоді люди були першими, хто туди, там вже пізніше старші підтягнулися, так? Але молодь була таким, знаєте, двигуном тих всіх процесів, і нічого не змінилося. І я з цього неймовірно щасливий. Щасливий з того, що якби банально це зараз, може навіть не банально, якби пафосно це зараз не прозвучало, але я так щиро вірю. Так? Тобто, дивлячись на сучасних молодих українців, я розумію, що в нас справді є майбутнє, і це майбутнє гарне. Мені не страшно дивитися в майбутнє нашої країни, зрештою нашої церкви, бо в нас є такі молоді люди.
Можливо, запитання не так до священника, як просто для до людини. Бо що мене в цій війні, одне з найбільших таких культурних шоків, не тільки культурних, але і екзистенційних, онтологічних, доторкається те, що я, читаючи і дивлячись дуже часто на день, там по 2-3 рази, хто сюди в Україну намагається прорватися, я бачу, що ці люди дуже дрібного культурного напрямку, абсолютно викликає якесь сум'яття щодо їх віри. Це хоча б бачимо з їх поведінки, що вони творять. Та бачимо, що для них величезний подив, що Україна, виявляється, це не країна розруха, а що тут люди достатньо непогано живуть, набагато навіть краще, ніж живуть вони. Вони дивуються, що у нас заасфальтовані села, що у нас в хатинках навіть не дуже багатих є та сама нутелла, а вони живуть в якихось російських ізбах. Це щодо окупантів. А натомість я дивлюся, хто воює на нашому боці. Це айтішники, це якісь дуже серйозні люди, які заробляють гарні гроші, які мають гарні мізки, які мають віру, які мають IQ понад 120 часто. Так? І оцей, знаєте, дисонанс, оцей контраст, що ми втрачаємо найкращих синів, вибачте за таку євгеніку, а вони втрачають далеко не найкращих. Так, ну мені так здається. Ви собі ставили це питання, так, і як ви на нього відповідаєте? Як? Думаю, що тут якби є дві, для мене є дві площини. Одна площина – це те, що ось ці, якби, власне, окупанти, наші вороги, якби ненароком, вони дозволяють нам врешті побачити, яким є ми. Бачите, в нас та наша, любимо говорити про ту нашу українську зрадоньку, та, яку ми геть всюди вміли помічати, та й вміємо, мабуть, до сих пір ще. Ми звикли говорити, наприклад, про Україну як країну третього світу. І для нас це якби норма є. Та? Ми говоримо про свою країну і про країну третього світу. Але сьогодні приходять до нас окупанти, і вони нам самі кажуть: слухайте, та ви не є країна третього світу. У вас тут нутелла стоїть, у вас освітлення, у вас асфальт, у вас чудова техніка, у вас багато всього прекрасного. Те, чого, можливо, ми не завжди бачили. Ми звикли якби скаржитись, що у нас все не так, але насправді це не зовсім правда. І мені здається, що дуже вартує нам зараз переосмислити своє ставлення до себе самих. Усвідомити себе як народ, як націю, яка, попри багато труднощів, я не хочу теж якби нівелювати цієї складової, та, у нас є дуже багато досягнень. І їх треба вміти бачити, ними треба вміти бажатися. Інша складова, яка вже стосується безпосередньо людей, мені здається, що тут знову ж таки тут питання мотивації. Тому що по що йдуть ці окупанти? Я думаю, що це вже ні для кого не таємниця, що там здебільшого йдуть люди з якихось, не знаю, там, з Бурятії, інших, якби, такого типу частин Росії, де немає асфальту. І вони йдуть банально заробляти гроші. Щоб вони звикли жити в тотальній, якби, біді, матеріальному такому, недостачі. І вони вбивають українців заради грошей. В них немає ідеї. В них немає, то там, можливо, їхній цей недофюрер, в нього там якісь свої ідеї Великої Росії чи ще щось. В них немає таких ідей. Вони просто йдуть, тому що їм потрібні гроші. В більшості своїй, я, звісно, не можу стверджувати, що там 100% так всі, але
Натомість, якщо ми говоримо про українців, то першими біля військкоматів опинилися, ну, ті такі, знаєте, пресловуті 10%. І, ну, 10% такої найбільш активної частини нашого суспільства. І це, власне, ті люди, про яких ви сказали. Це люди з високим IQ, це люди, які в мирному житті звикли бути активними. Вони займаються підприємницькою діяльністю чи громадською діяльністю, вони постійно навчаються, вони якісь курси проходять і так далі. І важко собі було уявити, що, власне, хтось інший опиниться серед перших, хто йде на війну, хто йде захищати свою батьківщину, бо це і є ті люди, які є двигуном, власне, більшості, якби, процесів в нашій державі. І знову ж таки, це питання того, наскільки ми як суспільство, наскільки ми як народ вміємо цінувати ось цю частину нашого суспільства. І ми вміємо бачити, що вони є, і що вони є не тільки в перших рядах біля військкоматів, але вони також є в перших рядах, коли треба якісь інші зміни в суспільстві робити, вони завжди є першими. І я дуже сподіваюся, що коли вони повернуться, попри всі зранення війни, вони просто стануть ще більш твердими в тому своєму бажанні міняти нашу країну, і вони будуть нашими ключовими провідниками, власне, суспільних процесів. Початку широкомасштабної війни Львів став центром благочинності в Україні і центром притулку для мільйонів внутрішньо переселених осіб. Отже, також і для душпастерів це їжа для розважання. Скажіть, будь ласка, яку додаткову правду про українців вдалося дізнатися за ці 2,5 місяці, саме завдяки тому, скільки українців додатково опинилися у Львові? Мені здається, що ми ще маємо, якби, цей феномен зрозуміти, тому що він ще дуже живий, він ще дуже динамічний, так? Тому що тут було декілька таких, ну, з моїх спостережень було вже декілька таких етапів, так? Тобто перший етап, ну, я можу поділитися власним досвідом тій парафії, де я служу, в Винниках біля Львова. В нас, якби, сам храм досить невеликий, але громада, ну, чи маленька. І ми, ну, щиро кажучи, перші 2 дні особисто я так, якби, завис. Я не дуже там, четвер, п'ятниця, я не дуже розумів, що відбувається і що я маю в тому всьому робити, ну, крім того, що молитися в першу чергу, звичайно. Але вже в суботу, якби, я прокинувся з розумінням, що треба діяти. Я там зателефонував декільком таким активним нашим парафіянам. І, власне кажучи, з тої суботи вже почав у нас діяти такий гуманітарний центр, куди ми кинули клич, щоб люди допомагали, власне, тим, хто є в потребі. І перші тижні це було просто щось неймовірне. Тобто наші люди, парафіяни, вони несли просто якісь небачені кількості всього. Їжі, не знаю, якісь одягу, речей, ліків, ну, хімії побутової і так далі. І ми мали, якби, цілком достатній ресурс і для того, щоб допомагати відразу тим, хто приїжджає до нас. І також багато що ми могли перевозити тоді ще на Київ, наприклад, потім на Харків і взагалі на Схід. І цей перший етап такого, знаєте, запалу, він був просто неймовірний, але хоча я десь вже тоді розумів, що він недовготерміновий, так? Тобто він матиме свої якісь часові обмеження. І поступово почали з'являтися, власне, якби прийшов наступний етап, коли от ми, ну, люди то там сам почали говорити про те, що може вони не дуже потребують, ті, що приїжджають, може вони забагато вимагають, якісь, знаєте, очевидно, що десь були якісь негативні історії, але ці негативні історії часом тиражуються просто в неймовірних, знаєте, там кількостях,
І такий був, знаєте, почався такий етап притирання, так, коли місцеві мешканці і ті, що приїхали до нас, рятуючись від війни, почали десь так, знаєте, немов би конкурувати між собою, так, дивлячись один на одного, так немов трохи скоса. Але, на щастя, це не набуло якихось таких значних, якби, розмірів. Те, що зараз я бачу, це таке, знаєте, мирне співжиття, насправді. Вже немає того такого великого запалу, що треба все віддати. Ну, бо, зрештою, люди теж, якби, багато вже віддали і вже не дуже мають що віддавати. Багато хто навіть тут, в Західній Україні, чи втратили роботу, чи їхні надходження стали меншими. Натомість люди, які приїхали до нас, тимчасово переміщені особи, вони почали якось облаштовувати також свій побут. Дехто вже, декому вдалося вже знайти роботу, знаєте. І зараз почався, власне, такий, я думаю, найцікавіший етап, який це етап, власне, пошуку взаємодії, пошуку такого спільного співіснування. Да. І мені здається, що цей етап дуже потребує такого свідомого і стратегічного бачення як з боку влади, наприклад, місцевої, так і з боку церкви. Цей період, цей етап, він, мені здається, що добре би було, якби, спробувати його модерувати. Тобто допомагати людям, власне, з різними якимись, ну, все-таки, що би там не казати, ми маємо деякі речі, якими ми відрізняємося. Тобто, харків'яни і там львів'яни, вони все-таки багато в чому є різні. Хоч багато в чому подібні, безумовно, також. І цей от період, коли ми вчимося співжити разом, добре би було, щоб він був таким не самоплинним, а, власне, модерованим. Щоб хтось свідомо пробував допомагати людям знаходити порозуміння, знаходити, ну, організовувати якісь співпрацю і так далі. Ми, зокрема, також намагаємося це робити. Ми, наприклад, на парафії дуже чітко зрозуміли, що, якби, такою базовою категорією, з якої слід починати, яка може повести за собою всі інші, це є діти. По-перше, дітям найпростіше, тому ми зараз кожного дня ми проводимо такі заняття для дітей молодшої групи і старшої групи. І ну, я не скажу, що там просто прямо сотні дітей приходять, але кілька десятків постійно приходить кожного дня. І це і є місцеві діти, які також, якби, поза школою зараз, бо школи так собі функціонують в онлайні. Але також і, власне, ті, які приїхали до нас з інших місцевостей. Діти між собою дуже легко дають раду. І, відповідно, якби, наступний етап ми вже можемо десь пробувати між батьками творити якісь такі поєднання, творити співпрацю. Багато з тих переселених осіб долучаються до різних гуманітарних проєктів, там волонтерських, там, де, наприклад, у нас плетуться сітки, у нас є декілька таких осередків, де плетуться сітки, вони дуже радо приходять і вони там в цьому беруть участь. Тому це наше нове обличчя, насправді. Я теж розумію, що це нова дійсність України, знаєте, війна зробила, Україну взяла так трохи таку ніби коробочку і так добре-добре нами там перемішала. І я припускаю, що якщо з Божої ласки все буде добре, ми переможемо, то це нове обличчя України, воно виявиться теж більш успішним обличчям. Я так припускаю. Тиждень тому читав інтерв'ю мера Львова, пана Садового. Він казав, що Львову катастрофічно бракує ресурсів, грошей. Скажіть, будь ласка, це відчувається на всіх ланках життєдіяльності міста Лева? Чи поки що лише в мерії? З мого спостереження, я поки що не бачу якихось виразних ознак. Окрім того, що хіба що, можливо, декілька автобусних маршрутів, які були найменш популярними, то їх зняли.
Ну, а тут ще якби накладається ця якби паливна криза. А поза тим, поки що, Богу дякувати, все ніби функціонує нормально. Навіть я спостерігаю, що в крамницях вже, якщо там певний період тому, що можна було там бачити полиці, де там на одній полиці стояв один і той самий товар, там 10 метрів того самого товару в супермаркеті, то вже зараз з'являється якісь, знову з'являється різноманітність. Тобто є відчуття, що все більш-менш нормально. Я думаю, що місту бракує, я не слухав цього інтерв'ю мера, але я припускаю, що місту в першу чергу, власне, бракує коштів для того, щоб допомогти оцим якби новоприбулим мешканцям Львова. Тому що там же ж потрібні якесь житло і інші якісь допомогові речі. Та? Тобто на це, напевно, що бракує. Але інфраструктурно, мені здається, що місто поки що функціонує цілком нормально. Як виникла ідея скуповувати для наших військових квадрокоптери? Це хтось до вас звернувся, чи ви самі дійшли до такого рішення? Це дуже природній процес, тому що це квадрокоптер, це зараз якби такий один з елементів. У нас є на парафії, нас служить четверо священників, і один з них, такий отець Юрій наш Камуляк, він віддавна вже є таким, він не є там офіційно військовим капеланом, але він вже багато років допомагає нашим військовим, постійно їздив на схід. І, власне кажучи, коли війна почалася 24 лютого, він там був. Він був також десь на сході. І він фактично кожного тижня він їде туди, головним чином, власне, доставляючи різного роду необхідні речі. Тобто нам вдалося вже, я навіть збився з рахунку, не можу точно назвати цифру, але нам вдалося вже доправити на передову там понад 20 автомобілів, дякуючи там жертовності людей, зокрема і за кордоном також, мешканців Винник, які зараз живуть і працюють за кордоном, вони, власне, багато чого профінансували. І завжди, коли ті автомобілі їдуть, то ми їх також намагаємося, знаєте, там допакувати якимось необхідними речами, починаючи від там гігієнічних якихось засобів, харчів, і закінчуючи, власне, спеціалістичними якимись атрибутами, як от там каски, чи бронежилети, чи навіть от зараз отець Юрій повіз цей інтернет-відділена маска. Нам вдалося отримати для військових. І це так би постійний процес, який не зупиняється, просто от зараз десь там буквально трохи більше як тиждень тому, може близько двох тижнів, отець приїхав і каже: «Слухай, хлопцям дуже потрібний як квадрокоптер. Він їм, власне, дуже допоможе в їхній боротьбі, але їм потрібний спеціальний, незвичайний якийсь, і він доволі коштовний. Його вартість там на розетці щось 270 тисяч гривень. Так. Ну, але я, знаєте, я вже звик до того, що неможливе можливе, бо коли ти думаєш про 270 тисяч гривень, то ти розумієш, що це дуже багато. Але я все-таки вирішив, в Бога, напевно, є свої плани, і тому я можу тільки спробувати включити цей процес, а вже далі Господь якось попровадить. І ми справді почали, і до цього часу я от сьогодні там не робив докладного підрахунку, але нам вдалося зібрати вже понад 130 тисяч, тобто як мінімум половину суми ми вже зібрали, дякуючи чудовим нашим жертводавцям. І паралельно ми ще шукаємо, де такий самий квадрокоптер, та сама модель, можливо, нам вдасться знайти його за трошки менші гроші. Відповідно, тут може з одного боку в нас з'являються кошти на це, з іншого боку, можливо, сам той квадрокоптер буде дешевше коштувати. І тому це якби звичний процес насправді. Тут ми продовжуємо діяти те, що ми.
Знаєте, тут теж треба зазначити, що, наприклад, в перші тижні, навіть місяць, там півтора місяці, наприклад, парафіяни також складали пожертви фінансові, і ми мали достатньо грошей, щоб і там в разі потреби забезпечувати переселенців, тимчасово переселених осіб, і також купляти якісь необхідні речі для воїнів на Сході. Зараз я бачу, ну, тобто люди продовжують жертвувати, я не, боронь Боже, не хочу нічого поганого сказати, але, ну, виглядає, що якби заощадження зменшується, відповідно, ці надходження значно менші є. І тому, власне, якби заклик пішов вже так публічно в інтернеті для ширшого загалу людей. 2,5 місяці триває війна. Вчора міністр оборони України пан Резніков сказав, що очевидно, що вона буде довгою. Він не сказав конкретно, наскільки довгою, але з урахуванням того, що говорять і розвіддані Великої Британії, Сполучених Штатів, вдовго це значить, що мінімум до кінця поточного року, і дуже вірогідно, що весь наступний. Ми ще на півтори року в цій війні точно ув'язли. З різним рівнем інтенсивності це все буде тривати, це варто розуміти, але втома в будь-якому разі на тривалий час війни – це дуже небезпечне відчуття. Отже, як церква може зняти цю втому в суспільстві і що вона, власне, з цього приводу вже може втілювати? Це таке дуже стратегічне питання, знаєте, мене трохи заскочили. Але питання дуже правильне, дякую за нього. Воно, мені здається, що це про внутрішній світ людини. Це про те, що відбувається в моєму серці і в моїх думках. І в тому сенсі дуже важливо піклуватися, власне, про гігієну. Гігієну своїх думок, гігієну своїх відчуттів. Я особисто при кожній нагоді намагаюся там, чи в контексті, інколи навіть в проповіді пробую про це говорити, інколи там в контексті сповіді, якщо є така потреба. Я намагаюся закликати людей, не занадто заглиблюватися, власне, в новини, знаєте, бо люди так, я мушу слідкувати за новинами. Ну, кажу, добре, ну от, давайте чесно, там, за останніх 3-4 тижні, от уявіть собі, що ви 3 тижні не мали доступу до інтернету, ви не могли слідкувати за новинами. Ви було 3 тижні тому і от зараз. Чи щось аж так надто суттєво змінилося? Щось, якісь зміни відбулися, але таких якихось радикальних змін, таких, про які ви мусили обов'язково знати, не відбулося. Але ви тих 3 тижні без перестанку дивилися, читали. Ну, і як правило, давайте чесно, це новини з війни. Це не є якісь приємні новини. Навіть якщо десь проходять якісь, знаєте, повідомлення про успіхи наших воїнів, то паралельно також є багато інших інформацій про те, що хтось загинув, хтось поранений, якісь негативні речі відбулися. І це не може не відбиватися на нашому внутрішньому стані. Якщо ми безперервно в такому цьому потоці цієї інформації, то ми тоді ми виснажуємося емоційно в першу чергу. Мені здається, що тут дуже важливо навчитися, знаєте, Ісус Христос сказав, не піклуйся про завтрашній день сам про себе попіклується. Бути тут і тепер, бути сьогодні. Тобто, от ви, Сергію, ви є добрим журналістом і ви намагаєтеся добре виконувати свою, власне, місію журналіста. Я намагаюся бути добрим священником в тій парафії, в якій я служу, чи в тій структурі церковній, в якій я працюю. Є безліч речей, які ми можемо і маємо робити в контексті своїх життєвих завдань.
в контексті, зокрема, також в контексті допомоги, наприклад, тимчасово переміщеним особам чи нашим військовим, можна волонтерити. От тут дуже важливо себе задіяти, бо ота втома, про яку ви говорите, мені здається, що це не про фізичну втому. Фізично ми не втомлюємося. Мабуть, воїни так. От тут я мені важко щось коментувати. Мабуть, для наших воїнів це і фізично є в першу чергу виснажлива історія. Але для тих людей, які перебувають на мирних територіях на сьогоднішній день, чи там, де не ведуться активні бойові дії, то наша втома, вона в першу чергу, власне, така, якби духовна, емоційна. І тому важливо, щоб кожен сам себе запитав, як я можу цю втому, якби, уникнути, або як я можу її подолати. І на мою думку, є дуже гарне середньовічне, знаєте, гасло монаше «Ora et labora». Так, молися і працюй. Молися і працюй. Тобто це абсолютно, це було актуально там кількасот років тому, і це актуально сьогодні. Це дуже хороший рецепт на те, щоб триматися. Дуже важливо є оцей безперервне відчуття присутності Бога. Бо часом, коли дивишся лише по-людськи на ситуацію, то власне приходить зневіра, власне приходить втома і так далі. Але коли ти розумієш, що Бог є в тому всьому, навіть в цій жахливій війні, навіть в тих неймовірно болючих якихось ситуаціях, Бог є присутній, Бог є з тобою. Бог ні на мить не відступив від тебе. Якщо ти тримаєш з ним оцей онлайн постійний, говорячи такою сучасною мовою, то це дає тобі точку опертя, якщо можна так сказати. Буквально, здається, позавчора, так, може ви мене виправите, очільник Української греко-католицької церкви, людина дуже інтелектуально грамотна, блаженніший Святослав Шевчук, сказав, що війна показала, хто є хто. І я над цією єдиною фразою задумався трошки, подумав, що стосується людей. Да? Що стосується людей, я не до кінця знаю, хто є хто, так, окрім того, що я там виразив нещодавно на сторінці свого Фейсбука, що мене дуже дратує і викликає огиду, там ті люди, які зараз виїхали з України і шлють якісь там радісні селфіки з якихось курортів. Так, те, що мене дуже заскочило, так, що якось, мені здається, це недочасно. Так, така постава, це вже на їх розсуд. Але так глобально щось нового про людей я не дізнався. Але якщо це говорити про людей, а якщо говорити про якісь певні цінності аксіоматичні, тобто які ми здобули за ці 2,5 місяці, скажіть, будь ласка, що нам дала в цьому сенсі війна? Яку аксіому з кров'ю наших захисників ми впитали за цей час? Як думаєте? Я десь переглядав якісь архівні фото і натрапив на фотографії однієї зустрічі, яку ми робили тут колись у Львові, там вже енну кількість років тому. Владика Венедикт Олексійчук тоді на цій зустрічі, відповідаючи на одне з запитань, сказав таку цікаву фразу, бо кажуть, що ніби влада псує людей. Він тоді сказав, влада не псує людей, влада показує, яким люди є. Mm-hmm. Мені здається, що те саме можна сказати про війну. Війна нікого не зіпсувала і нікого не зробила кращим. Війна просто, якщо ви пам'ятаєте, колись фотографії, знаєте, робилися, так? Коли ми вже звикли, ми тепер маємо цифрові там фотоапарати чи телефони. Раніше це треба було там плівку проявити. І коли вже там на останньому етапі ти клав оцей відбиток, цей лист, аркуш паперу клав в спеціальний розчин, і раптом там з'являлося зображення. Проявлялося воно там з'являлося. Так от мені здається, що війна, власне,
не дуже нас змінила, війна просто загострила те, ким ми є. І я би тут, власне, дуже пропонував от подумати про це, але не в контексті думання про інших людей, а в контексті думання про себе. Тобто, от що я роблю останніх три, як я поводжуся останніх три місяці, як я реагую, як я, яким я є, чи якою я є в стосунку до інших людей, в стосунках з Богом. І може навіть варто, даруйте, що я такі якісь рецепти даю, але може навіть варто сісти собі там з аркушом паперу і спробувати трохи пописати про це. Тобто, от, я в стосунку до себе, я в стосунку до своїх обов'язків, до інших людей, до Бога. Але чесно і справедливо. Тобто, я, наприклад, хтось там вже три місяці завис і не може розвиснути. То хтось десь там шукає якоїсь власної вигоди в тій ситуації, хтось ще щось. Та спробувати на себе подивитися, стати перед дзеркалом, і тоді це дзеркало допоможе зрозуміти, над чим мені потрібно працювати. Бо, бачите, оцінювати інших людей – це така дуже, з одного боку, дуже легка справа, а з другого боку, вона дуже невдячна, тому що, що би там хто не виставляв які фотографії, ми ж не знаємо контекстів, да, цих людей. Чи можу я судити про іншу людину на основі якоїсь однієї, чи двох, чи десятьох фотографій? Не можу. Не варто, як мінімум. Чи не тільки фотографії, там, чи якісь вчинки і так далі. Але от спробувати подумати про себе, бо знову ж таки, війна проявила, от ви згадали про цінності, да? Війна наші цінності якби підняла на поверхню. Вони стали більш видимими. Що є моєю цінністю? Да? Що для мене є найбільш важливим? Туди я і побіг. Тобто ми почали в часі війни, ми почали робити звичні для нас речі. Ми вже згадували з вами про, от ви говорили про тих наших чудових захисників з освітою і так далі. І пам'ятаєте, я казав, що вони точно так само поводилися в мирному житті. Вони не зробили нічого нового. Вони були на передку і тоді, коли був мир. На передку громадської діяльності, бізнес-процесів, освітніх якихось. Вони завжди були на передку. Більшість з них, мабуть. І зараз, коли прийшла війна, вони зробили те, що для них є, якби, їм притаманне, для них звичне. Вони пішли напередок, там, де вони завжди були. Тому мені здається, що я би дуже, власне, вчепився в цю цитату Блаженнішого, але не з перспективи оцінки інших людей, а через спробу подивитися на себе, ким є я, і що є моїми добрими рисами, що мені варто розвивати, бо це не тільки про критику самого себе. Що мені добре вдається, хтось от почав волонтерити, і це дуже яскраво може свідчити про те, що ця людина якби готова служити іншим. Це прекрасна риса, і треба цю рису розвивати. Але також через те, щоб побачити свої якісь не дуже добрі риси, і чітко зафіксувати ось це те, над чим я маю працювати кожного дня. Досконалюючися, власне, в цьому. Комусь, наприклад, складно молитися зараз, виявилося. От молитва не йде і все. Да? Тобто щось тут не так. Значить, я маю над цим попрацювати, над своєю молитвою, над своїми стосунками з Богом, наприклад. Останнє, от, що встигаю вас запитати в нашому такому довгому цікавому інтерв'ю. Знаєте, задумуюсь останні місяці також про погрозу, ну і тільки я, всі про це думають, про загрозу ядерної війни, кажуть, що нарешті дослідження колись має дойти, що він тут в Україні конкретно програє. Експерти і розвідка кажуть, що він в це не вірить, що Росія проіграти не може, просто не може. Да. І він там собі планує два варіанти, як каже, знову ж таки, розвідка, якісь інсайди,
Перший варіант – це така загальна мобілізація, вже план розроблений. Він тільки думає, як це зробити. Там уже прохована мобілізація йде в Російській Федерації. Другий варіант, якщо до нього доходить, що він все одно навіть з мобілізацією нічого в Україні не може зробити, то це застосування в Україні тактичної ядерної зброї, так, яка може собі знищити одне місто. Я опитував багатьох експертів, вони на початку війни казали, може ціллю для ядерної війни не буде Україна, а якась інша там країна, Балтії, наприклад, або тієї ж Польщі, щоб відрізати нас від допомоги. Але зараз експерти трошки змінили свою точку зору, вони кажуть, якщо Путін буде застосовувати ядерну зброю, то, на жаль, він застосує її в Україні. І, скоріше за все, це буде Київ. Ось так, типу яблуко роздора, так, або ця островська фраза, так не доставайте нікому, да? Київ для нього це мать городов русських, місце духовного осередку і так далі, і він може просто, що називається, в кінці психануті сказати отак от, щоб ми не сперечалися за Київ, не вам, не нам, не Європі, не Росії. Я собі так подумав, кожного дня ти прокидаєшся і засипаєш з цією думкою, так, от, що цей день може бути останнім, тому що захиститися від ядерної ракети чи бомби, нереально, так, навіть для країн НАТО це достатньо проблемне запитання. А що стосується християнства, як нас християнство готує до цього вірогідного останнього дня? Взагалі, це думає, наскільки відповідь задовільняє ваш розум і ваше серце? Знаєте, я думаю, що, знову ж таки, дуже складне запитання, я не маю на нього якоїсь готової відповіді. Мені здається, що, по-перше, коли ми говоримо про якісь дані там, експертів і так далі, знову ж таки, ми припускаємо, що цього дивну істоту, яка там сидить в бункері, що її можна якимось чином аналізувати. Але її неможливо аналізувати, тобто там логіка не працює в принципі. Ніхто не розуміє, як він думає і як він може повестися. На жаль, якби важко заперечувати те, що може статися будь-що. Що на це християнство? Я думаю, що, знову ж таки, ми з вами вже сьогодні навіть про це говорили, про те, що ми сьогодні з вами прокинулися. Бог нам сьогоднішній день подарував. І треба його прожити гідно. Треба його прожити відповідально, треба його прожити в любові. Чи буде завтрашній день, ми не знаємо. Ми дуже віримо і сподіваємося, що буде. І не тільки завтрашній, але багато-багато десятків і сотень наступних днів. Якщо спробувати зосередитися тут і зараз. Я живу зараз, я є тут. Тут поруч зі мною є люди, звичні, інколи прикрі. Інколи такі некомфортні. Але це люди. Люди, яких мені на моїй життєвій дорозі поставив Христос. Може, їх варто любити? Може, їм варто допомагати? Може, варто про них піклуватися? Може, варто їм щось підказувати? Тобто, не жити оцією уявною, можливою, ядерною війною. Я не можу сказати, чи вона буде, чи не буде. Ніхто не може цього сказати. Але я точно можу сказати, що сьогодні я маю цей день. От сьогодні я його маю. І я його маю сьогодні прожити гідно. Я маю його прожити з відчуттям власної місії. Може, не якоїсь там невідомих космічних розмірів, але місії. Місії, яку я маю виконувати тут і зараз. А завтрашній день сам про себе попікується. І знаєте, попри все, для нас, для християн, ми не маємо забувати про те, що попри всі експертні оцінки, все-таки ще є оцінка Бога. І план Бога.
Ми не можемо покладатися лише на якісь людські інструменти і людське бачення. Так, по-людськи кажучи, ситуація є доволі безвихідна. З одного боку, Путін точно не може виграти, бо ми йому цього не дамо. З іншого боку, він якби, в своїй якби, хворій уяві не може програти. Чи є третій варіант? Я припускаю, що є. Я дуже вірю, що Бог цей варіант бачить. Дай Боже. Голова комісії у справах молоді, отець Ростислав Пендюк, був гостем програми «Резонанс» на лінії вогню на хвилях Радіо Марії на нашому офіційному YouTube-каналі, до якого закликаю вас долучатися, підписуючись і ставлячи лайки, ширити їх в своїх соціальних мережах. Отже, дуже вдячний вам за це інтерв'ю. Хай Бог нас береже і слава Ісусу Христу. Слава навіки, дякую Сергію, дякую всім слухачам чудового Радіо Марія.